США ліквідували лідера Ісламської держави Абу Бакра аль-Багдаді. Це офіційно підтвердив Дональд Трамп. Терорист номер один загинув під час операції американських військових у сирійській провінції Ідліб. За словами американського президента, ніхто зі спецпризначенців не постраждав. За допомогу в проведенні операції очільник Білого Дому подякував Туреччині, Іраку, Сирії, Росії та сирійським курдам. На аль-Багдаді полювали не один рік. Саме він у 2014 році проголосив створення халіфату на території Сирії та Іраку. Минулої ночі Сполучені Штати справедливо покарали терориста номер один. Абу Баккар аль-Багдаді мертвий. Він помер як собака, як боягуз. Привів у дію пояс смертника і підірвав себе і трьох дітей, з якими переховувався в тунелі. Від його тіла майже нічого не залишилося. Тунель врешті теж обвалився. Але результати ДНК-експертизи дозволили точно встановити – це був аль-Багдаді.